Наприкінці жовтня підведено підсумки всеукраїнського конкурсу «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку». За його результатами, три прикарпатських міста та одне село стали кращими в державі. Так, обласний центр зайняв третє місце у другій категорії, Коломия стала другою у третій, а Снятин розділив бронзу з Чугуєвим та Ладижиним. Нижній Вербіш у своїй категорії також увійшов до трійки призерів. З його багаторічним головою Марією Карпенюк поспілкувався Богдан Малецький. Нижній Вербіж вже багато років серед лідерів конкурсу «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку в районі». Перемагало село і на обласному рівні. У 2007-му Нижній ставав призером на рівні держави. І ось через 6 років тріумф повторився. Сільський голова Марія Карпенюк каже, що за останні роки у людей змінилося ставлення до чистоти. Та й фірма «Аве» неабияк допомагає у прибиранні території села, зазначає Війт. Це для нас дуже велика честь, тому що ми вже другий раз, ми в 2007 році мали теж третє місце по Україні. За 12 рік ми вибороли перше місце по району і по області, і я дуже тішуся цим. Я хочу сказати, що дійсно наше село гарне і стало набагато кращим, як було колись. Може, багато дало те, що в нас зараз є, ми працюємо з фірмою «Аве», тому що є майже коло кожного будинку ящик, контейнер, де зберігають сміття. Я не бачу вже зараз, і це може кожен замітити, поровах, ніде сміття. Це дуже-дуже багато, але хочу сказати, що такі в нашому селі гарні газди. Успіх населеного пункту в його людях, каже Марія Карпенюк. Вона стверджує, що її громада завжди з розумінням ставиться до прохань та пропозицій. Допомагають селу підприємці, але головною утворюючою силою Нижнього Вербіжу сільський голова вважає своїх депутатів. Вони допомагають, як хто може. Хтось дає техніку, хтось пропонує кошти, а хтось організовує громаду на добрі справи. У нас дуже гарні сільські депутати, сільські і районні. І депутати дуже багато працюють, кожен на своєму окрузі. Депутати працюють біля церкви одної, другої. Депутати працюють на прибиранні цвинтарів з весни. Депутати допомагають викопати окопи, це і Лучик, і Сербенюк, Лановий, такі ентузіасти, які мають свою техніку. Ну, я хочу сказати, і багато, все, від чого у нас залежить, це у нас такий голова Коломийської районної державної адміністрації. Він бачить кожну пилинку, кожний бур'янець, і ми стараємося тримати село в такому, в такій, навіть не знаю, чи боєздатності, чи так. Тому що, коли приїжджає голова в село, ми знаємо, що не має бути нігде ні бур'яну, нічого, бо він у нас такий, має бути порядок і чистота. Марія Карпенюк розповіла, що вона сподівалася на призове місце. Однак побоювання були, адже і інші населені пункти виглядали достойно. Від хотіла, щоб і інші села Коломийського району також брали активну участь у таких конкурсах і отримували перемогу. Я думаю, що голови молоді, коли голову обрали, він ще не знає. Це з кожним господарем треба переговорити. Це дороги, центральні дороги, взагалі в селі вже люди привикли. Кожне дерево треба підбілити. З часом, котрий голова довше попрацює, то ті й мають. Я думаю, що всі голови і всі села. Я, наприклад, була учасником цього року при об'їзді Запрудської зони. Я би сказала, що всі села, усі дуже гарно були прибрані. Може, ще не всі так побілені, як би мало бути, але було дуже гарно і кожне село дуже гарно. Вже зараз адміністрація населеного пункту продовжує працю над благоустроєм території. Бо, як каже сільський голова, праця в цьому напрямку не закінчується ніколи, а село від цього стає все кращим. Прикладом цього став приїзд до населеного пункту головного редактора урядового кур'єру. Він поспілкувався з Марією Карпенюк та пообіцяв, що про її населений пункт знатиме вся Україна. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Подія НТК».